Ця тривожна кнопка на приміщенні аптеки в мікрорайоні Дубове, неподалік обласної лікарні. Фармацевти Анна і Ірина розповідають, працюють тут зранку і до 7 вечора. Район цей, кажуть, безлюдний, тож дівчатам вечорами буває страшно. Особливо взимку. Ну, тут темніше і страшно, бо нікого немає поруч, лікарня вже так як не функціонує. То коли були проблеми з світлом, то взагалі. За їхніми словами, кнопка термінового виклику поліції на стіні аптеки їх підбадьорює. Ну, якщо що, можемо, то головне до неї достати, нажати і все. Після натиску на тривожну кнопку сигнал надходить до операторів управління, каже заступник начальника управління поліції охорони Хмельницької області Анатолій Гонгало. І направляє на спрацювання найближчої групи реагування для вияснення сигналів тривоги. Із його слів, кнопки термінового виклику обладнані інформаційно-світловим показчиком та завжди у відкритому доступі. Коли немає електрики, прилади працюють цілодобово на акумуляторах. На сьогодні викликати поліції в місті Хмельницькому можна буквально за секунди. Якщо ви, не дай Бог, стали учасником або свідком якоїсь неправомірної дії, або, наприклад, у вас вкрали мобільний телефон і ви не можете викликати поліцію, ви можете скористатися кнопкою термінового виклику поліції. Анатолій Гонгало каже, поліція приїздить оперативно. Прибуваємо буквально за считані хвилини. Всі автомобілі наші обладнані звуковими світовими сповіщувачами, що дає їм пріоритет в русі. Ми єдина в державі охоронна структура, яка наділена владними повноваженнями. Ми маємо вогнепальну табельну зброю, в тому числі і автоматично. Тривожні кнопки встановлюють як в безлюдних, так і в публічних місцях, каже Юлія Мельник. Аналізуємо місцевість, думаємо, де доцільніше їх встановлювати. За її словами, в Хмельницькому тривожні кнопки встановлені за адресами вулиця Сіцінського, 29, аптека, вулиця Прибузька, 14/1, Ексімбанк, вулиця Чорновола, 41/2, магазин «Принцип». Ми хочемо проінформувати населення, щоб вони не боялися це робити. Звичайно, всі кнопки знаходяться під відеоспостереженням. І просто так нажимати на них не варто, тому що за це буде адміністративне покарання. Із її слів, в обласному центрі наразі таких кнопок встановили 3, в області 10. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.